Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Зручне розташування, просторі кабінети та сучасне обладнання. У Китайгороді запрацювала побудована з нуля амбулаторія. Скручують деталі з автівок та вихваляються один перед одним. У соцмережах серед підлітків набирає обертів новий челендж. Замість пустиря – сучасний спортивно-оздоровчий комплекс. У Нікополі будують новий басейн з двома чашами – для дорослих та дітей. Юні плавці Дніпра – найкращі в Україні. На національному чемпіонаті серед юніорів у Броварах наші спортсмени здобули 22 медалі різного гатунку. Біжи, якщо можеш. Як тренуватися у спекотні години та якими правилами не варто нехтувати. І тепер про це та інше більш детально. Вештаються біля машин і щось викручують. Дніпряни стали помічати підлітків поблизу своїх автівок. Як з'ясувалося, це такий челендж у TikTok. Хто більше назбирає ковпачків від ніпелів? Про вірусний вплив в соцмережі – далі в сюжеті. Крадуть ковпачки з машин. У Дніпрі розповсюдився незвичний челендж. Завдання, яке підлітки отримують у соцмережі – назбирати якомога більше ковпачків з ніпелів автівок. Скручують ковпачки, і ми це більше робити не будемо. Хоча челендж набрав популярності у Дніпрі, у поліції кажуть, зі скаргами до них жоден автовласник поки не звертався. По даному факту, на даний момент, письмових заяв не надходило до відділу поліції, але є інформація у соцмережах, що відбуваються дані правопорушення. Хочу з цим повідомленням звернутися до батьків, щоб були пильними, слідкували, де діти проводять свій час. Та для винуватців передбачені різні види відповідальності – від адміністративної до кримінальної. Залежить від віку крадіїв та вартості завданої шкоди. На СТУ кажуть, вартість ковпачка залежить від марки автівки. Вони йдуть від 5 гривень, як у мене в руках, недорогий. А є дорогі, які стоять по 150, по 200 гривень. Вони підходять на будь-який автомобіль. Вони всі однакові, просто у людини є вони більш під марку автомобіля зроблені, як під детейлінг. Красиві там, з логотипом автомобіля, а є просто звичайний дешевий варіант, чорний, як на всіх шиномонтажах. Ніпель забезпечує герметизацію повітря в колесі. Тож, коли немає ковпачка, то всередину шини забивається бруд і тоді важко виміряти тиск. Это сам колпачок, который дети балуются, внутри находится золотник, через который накачивают колесо. Як зазначає психологиня Вікторія Корсунська, у популярності підліткових розваг, які на межі закону, винна не лише пропаганда в соцмережах. Причина і загальні тренди. Один з них – це флешмобна вірусність, коли багато людей роблять спільні дії заради певної мети. Дитяча психіка, вона до 13 років, вони взагалі розвиток побудований за рахунок гри, шляхом гри. Гра є, дитина розвивається. Трошки старше стають, вони отримують соціальні ролі, виконують певні якісь завдання і бажають самовиразитися в чомусь. Дарина ковпачки не викручує і на тіктоківські челенджі не реагує. Проте може сидіти у соцмережі годинами. Тікток є для мене як розважлива програма. Але тут також багато людей, які є взірцями для мене. Якщо дуже сподобається тренд, то я можу викласти собі відео на сторінку. Психологи радять батькам бути уважнішими до дозвілля своїх дітей. І йдеться не про гіперопіку, а довірливі стосунки з дитиною. Дійсно, батьки повинні контролювати, але перше, що вони повинні зробити, це побудувати довірливі стосунки. Коли у вас є з дитиною довірливі стосунки, вона буде приходити до вас з дому і буде говорити, що відбувається. У такому випадку знаходяться добродії, які повертають господарям автівок втрачені ковпачки. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Розбудова ринку землі. Уряд збільшує програми підтримки українських фермерів. Зокрема, мова про дешеві гроші на придбання наділів, сільгосппризначення для малих та середніх підприємств. Вже зараз в країні працює програма державних портфельних гарантій. Вона гарантує більшу частину кредиту бізнесу перед банком. Пільгові умови розповсюджуватимуться на фермерів, які вже працюють на землі і мають у користуванні не більше 500 гектарів.
Строк кредиту буде до 10 років, а гарантії від держави дозволяють суттєво знизити ставку по кредиту, яку надає відповідна банківська установа. Це вже третя наша програма, яка направлена на здешевлення грошей для фермерів, і це дозволяє їм не тільки придбати землю, а також почати дійсно стратегічно і довгостроково інвестувати у своє виробництво. Маєш власний дах над головою – плати. З 1 липня українці, які мають нерухоме житло, віддаватимуть власні кревні за зайві метри. Стосується це власників квартир, чия площа перевищує 60 квадратних метрів, а також будинків площею понад 120 квадратів. Якщо ж одна особа володіє і квартирою, і будинком, загальна площа яких 180 квадратних метрів, за таку нерухомість теж доведеться платити данину державі. Через це, кажуть експерти з нерухомості, у найближчі півроку очікують подорожчання до 40% як на первинному, так і вторинному ринку житла. Об'єктів житлової нерухомості ставка податку є 1,5%. Тобто, якщо ми кажемо, яким чином розраховується податок у Дніпрі на сьогоднішній день, то це 1,5% помножені на, беремо мінімальну заробітну плату на 1 січня 2020 року, складала 4,723, помножуємо на 1,5%, отримуємо 70 гривень 85 копійок. В зв'язку з ростом цін на новостройки, це буде производне рост цін на вторинний ринок. Тобто люди вторинного ринку будуть орієнтуватися вже на новостройки. Раніше, наприклад, могли по заниженій стоимості производить там оплату налогов, то в данный момент в связи с тем, что налоги на оценочная стоимость выросла, то, соответственно, будут, скорее всего, 50-50, и таким образом будут производиться сделки. Україна у зеленому списку. Рада Європейського Союзу включила нашу країну до рекомендованого переліку третіх держав, для громадян яких пропонується скасувати тимчасові обмеження на необов'язкові поїздки до Єврозони. Водночас МЗС України нагадує, включення нас до зеленого переліку не означає автоматичної можливості в'їзду на територію всіх держав-членів ЄС. Рішення Ради ЄС носить рекомендаційний характер, і країни ухвалюватимуть кінцеві рішення з огляду на епідемічну ситуацію на своїх територіях та беручи до уваги статистичні показники захворюваності на COVID-19 в Україні. Зазначимо, ЄС оновлює зелений перелік що 2 тижні. Відкрила свої кордони для українців і Словенія, але за певних умов. Щоб перетнути кордони, мандрівникам з України треба надати негативний ПЛР-тест на коронавірус, зроблений не більше як за 72 години до вильоту, негативний експрес-тест, проведений не більше як за 48 годин до подорожі, або ж сертифікат про вакцинацію. Словенія визнає щеплення такими препаратами, як Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Johnson & Johnson. Дозволені також сертифікати імунізації невизнаними у ЄС вакцинами – Covishield, CoronaVac, Sinopharm. Ці дані розміщені на сайті Міністерства закордонних справ, який постійно оновлює інформацію про умови поїздок українців до різних країн світу. А у Франції коронавірусні протести. Там протестують проти нових ковідних перепусток. Пітингувальники перевертали і підпалювали сміттєві контейнери та вступали в сутички з поліцією. Акції незгоди пройшли у Парижі, Монпельє, Тулузі та Авіньйоні. Загалом по всій країні у них взяли участь 20 тисяч жителів. Такі дані повідомляють французькі ЗМІ. Нагадаємо, президент Франції Еммануель Макрон цього тижня оголосив про плани пускати відвідувачів до кафе, барів, ресторанів, торгівельних центрів та кінотеатрів лише за наявності довідок про вакцинацію або негативний тест на COVID-19. За його словами, все це, аби зупинити нову хвилю штаму Дельта. Протестувальники ж вважають це рішення зазіханням на демократію і порушенням прав тих, хто не бажає вакцинуватися. Нові обмеження мають запрацювати з 21 липня. Зручне розташування, просторі кабінети та сучасне обладнання. У Китайгороді запрацювала зведена з нуля амбулаторія. Її збудували за сучасними технологіями. Будівля утеплена та зручна для людей з інвалідністю. Всередині лікарні – кабінети сімейних лікарів, щеплень, процедурна, оглядова з лабораторією та денний стаціонар. Місцеві розповідають, раніше за медичними послугами первинки зверталися до ФАПу. Діставатися туди було незручно. Нова ж амбулаторія розташована у центрі села. Медзаклад обслуговуватиме понад 2 тисячі китайгородців. Я привела свою дитину на щеплення. Перший раз ми тут знаходимося, нам тут дуже подобається.
нова будівля, нове розташування, дуже зручне розташування. Раніше на щеплення ми їздили в сусіднє село. Мешканці зможуть отримувати якісні медичні послуги біля дому. Це така первинна допомога – зробити щеплення, зробити електрокардіограму, отримати якісь маніпуляції, які будуть призначені саме лікарем. Також доступна телемедицина для того, щоб лікар змог проконсультуватися з усіма фахівцями області стосовно тих чи інших питань. Зручність та комфорт. За два тижні на правому березі Дніпра запрацює нове відділення ЦНАПу. Він розташується по вулиці Марії Кюрі, 5, на другому поверсі торговельного центру. Місце обрали не випадково, кажуть у міськраді. Тут зручна транспортна розв'язка, зупинки кількох автобусних маршрутів та безкоштовна парковка. У новому центрі адмінпослуг щомісяця зможуть отримувати послуги тисячі містян. Зараз в нас є два центри надання адміністративних послуг. Один знаходиться на лівому березі, Лівобережний, так само в торговому центрі. Один знаходиться на правому березі в приміщенні міської ради. Було вирішено віднайти якесь приміщення, де можна так само, як і на лівому березі, відкрити зручний, комфортний, кондиціонований і теплий взимку центр надання адмінпослуг. Мешканці нашого міста зможуть отримувати адміністративні послуги в такому зручному, новому, оновленому, комфортному приміщенні. На сьогодні це 278 адміністративних послуг, однак ми будемо їх збільшувати. Це будуть повний перелік послуг, які надаються щодо актів реєстрації актів цивільного стану. Це будуть послуги сервісного центру МВС щодо заміни посвідчення водія. Це будуть послуги щодо видачі електронного цифрового підпису, можливості оформити. Ми над цим працюємо. Сучасний, яскравий, затишний. На Лівобережжі Кам'янського після реконструкції відкрили дитячий садок «Соняшник». Дошкільна установа не бачила капітального ремонту понад 20 років з дня відкриття. Осучаснена будівля сподобалася всім – дітям, їхнім батькам та вихователям дитсадка. Подробиці – далі в сюжеті. Дитячий садочок «Соняшник», дошкільне відділення ліцею нових інформаційних технологій номер 2 Кам'янського. Він був розрахований на 110 місць, але фактично його відвідувало набагато більше дітей. Тож місця не вистачало, кажуть у закладі. З часом морально застаріла й будівля. Під час реконструкції дитсадок повністю модернізували. Утеплили фасад, відремонтували покрівлю та частину внутрішніх приміщень, встановили металопластикові вікна, закупили нові меблі, ігрові комплекси та впорядкували прилеглу територію. Звісно, змінення произошли колосальні за эти годы, с того, как мы пришли в ясли сюда и до сегодняшнего дня, очень все преобразилось, приятно стало и внутри, ремонт интересный, очень хорошо сделан, игрушек очень много у детей. Ну, есть чему порадоваться. Это два года преобразился садик, мы довольны очень, так что спасибо большое. Дошкільна установа працює майже чверть століття. І з дня відкриття не бачило жодного капремонту, каже директорка ліцею інформаційних технологій Людмила Смоєва. Зараз будівлю не впізнати. Дуже комфортно сьогодні дітям. Якщо ви заходили до групи, ви бачили, що затишно, комфортно. Треба привчати їх жити красиво, комфортно. Тоді вони в дорослому житті захочуть так строїти своє життя. Осучаснення дитячого садка провели коштом міського бюджету та за грант місцевої фінансової корпорації. Вона виділила на капітальний ремонт 13 мільйонів гривень. Уважаемые дети, уважаемые родители, уважаемые педагоги, гости, приглашенные. Сегодня у нас действительно в городе праздник. Мы открываем после реконструкции дошкольное отделение нашего лицея информационных технологий. Это не первый объект, который мы открываем в нашем городе. И хочу вас заверить, что далеко не последний объект, потому что в ближайшие годы у нас запланировано большое количество объектов как в сфере образования, так и в сфере здравоохранения. Наша задача создавать для наших детей условия, чтобы они могли учиться в нормальных сучасних, теплих зданнях. Зазначимо, завдяки реконструкції дитячий садок зможе відкрити дві додаткові групи на 40 дітей. Ірада Якимова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Зелені зони з лавочками, дитячим майданчиком та унікальним скейт-парком. У Дніпрі капітально ремонтують сквери Євгена Клочка та Олександра Усачова. У першому висадять нові дерева та облаштують зону розваг для дітей, де буде і стаціонарний батут. Для безпеки дітей в дитячій зоні облаштують гумове покриття. У міськраді, кажуть, розробляючи проєкт, врахували побажання місцевих жителів. Повністю завершити реконструкцію скверу планують на початку 2022 року. На этой территории раньше был парк, но он был сломанный. Там была детская площадка, в которой были разбиты горки. И
все розрисовано, ще ну так собі виглядало. Сквер в тому вигляді, в якому він зараз розпочалося будівництво, це вже такий продукт синергії архітекторів і місцевих мешканців, щоб він був зручний і відповідав сучасним вимогам урбаністики. А ось у сквері Олександра Усачова побудують майданчик для скейтерів з бетонним покриттям. А велика скейтерська чаша матиме огорожу, щоб не травмувати глядачів та перехожих. Проєктанти зазначають, сьогодні в Україні немає майданчиків, аналогічних Дніпровському. По завершенню робіт тут проходитимуть також змагання для скейтерів. Площадка має комбінірований дизайн, ми маємо великий бол просторний і різні елементи для скаждення і виконання різних трюків. Державна мова обов'язкова. Відзавтра в Україні та на Дніпропетровщині, зокрема, буде більше солов'їної. Відповідні норми закону України набирають чинності з 16 липня. Зокрема, українською буде більше в публічному просторі, у сфері культури і розваг, туризмі, книговидавництві, на телебаченні. Крім того, концерти, шоу-програми, розважальні та культурно-мистецькі заходи та їхній супровід мають проводитися державною мовою, за винятком пісень та фонограм. А всі іноземні фільми мають бути або дубльовані, або ж озвучені українською. Видавці повинні будуть друкувати державною не менше 50% книжок. Країна очима українців. В Україні з'явилася офіційна інстаграм-сторінка. Це новий канал комунікації для просування нашої держави в світі. Його розвиватимуть Міністерство закордонних справ та Український інститут. Розробники зазначили, що відвідувачі та підписники зможуть отримувати інформацію про популярні туристичні місця, культурні події та фестивалі, інновації та можливості України. А щоб охопити якнайбільше іноземної аудиторії, сторінку повністю зробили англомовною. Будьмо знайомі. Студенти ДНУ імені Гончара вдруге влаштовують неформальне знайомство з абітурієнтами. ДНУ вікенд пройде 17 липня у Ботанічному саду університету. Пікнік минулого тижня зібрав майже сотню гостей. Організатори кажуть, майбутніх студентів частуватимуть смаколиками та відповідатимуть на всі їхні запитання. А ще на вікенді гратимуть в мафію, крокодила та інші активності. Окрім розваг, вступникам допоможуть створити електронний кабінет, якщо ті досі не встигли це зробити. Такий коворкінг придумали самі студенти різних спеціальностей і вже потім подали ідею викладачам. Нагадаємо, вступна кампанія стартувала 14 липня і триватиме до кінця серпня. В перший день в приймальній комісії ДНУ прийняли 3,5 тисячі заявок від вступників. Ось такі результати, вони нас дуже радують. І все це навіть на фоні того, що загальна кількість вступників цього року зменшується. Ми прослідковуємо тенденцію і розуміємо, що зацікавленість абітурієнтів цього року набагато більша. Цьому, я так думаю, сприяло і проведення ДНУ-фесту, який відбувся місяць тому, і ДНУ-сіті в рамках Дніпро Education City. Ботанічний сад, бо все-таки стіни університету вони вимагають якогось такого невеличкого офіціозу і якихось правильних речей. Ботанічний сад більш комфортна зона і для студентів, і для абітурієнтів. Таким чином ми можемо ближче познайомитись і розказати от чесно-чесно студентам і абітурієнтам, як нам вчиться, що їх чекає далі, які перспективи працевлаштування, як взагалі влаштуватись в університеті, як це все працює. Позашкільне навчання. У Дніпрі понад 8,5 тисяч дітей відвідують 22 школи естетичного виховання. Зокрема, музичні, художні, класичного танцю. Вони у різних мікрорайонах. Тут безкоштовно займаються діти з багатодітних та малозабезпечених сімей, діти з інвалідністю, сироти, діти правоохоронців, які загинули при виконанні службових обов'язків, та атовців. Щоб записатися до гуртка, потрібна заява батьків, свідоцтво про народження дитини та довідка про стан здоров'я. В закладах позашкільної освіти можна навчатися різними напрямами. Це науково-технічний, еколого-натуралістичний, туристсько-краєзнавчий, фізкультурно-спортивний, художньо-естетичний, дослідницько-експериментальний, військово-патріотичний, соціально-реабілітаційний, гуманітарний та оздоровчий. Хочу звернути вашу увагу, що у кожному закладі позашкільної освіти є комплексний підхід до навчання дітей. Записатися в школи естетичного виховання можна такими способами. По-перше,
перше, можна зайти на сайт міської ради у розділ «Комунальні заклади та установи міської ради» і знайти назву школи, яка за адресою знаходиться найближче до місця вашого проживання. Крім того, можна зайти на офіційний сайт одної із шкіл, побачити всі вимоги і також записатись. Замість пустиря – сучасний спортивно-оздоровчий комплекс з двома басейнами будують у Нікополі. Зводять його за сучасними технологіями. У стильній будівлі облаштують дитячу і дорослу зону для плавання. Спортивну залу, роздягальні, тренерські та душові. Чаші басейнів розділятиме прозора стіна. Опалюватиме спорткомплекс сучасна та енергоощадна електрична котельня. Її зведуть поруч. Роботи у парку Перемоги стартували наприкінці 2020-го. Нині там вже готові стіни та дах майбутнього комплексу. На будівництві побували і наші журналісти. П'ятирічна Аделіна гуляє в парку Нікополя. Тут будують сучасний басейн. Каже, спостерігає, як його зводять. Уже крутить там поплавати. Я жду, коли буде басейн, і буду в нього ходити плавати. Матір Аделіни теж радіє будівництво. Говорить, раніше доводилося їздити в басейн до сусіднього Покрова. Тепер же, якщо з'явиться у нас, це отлична можливість, все рядом, можна дитину закаляти в будь-яке время года. Дитина дуже любить плавати, тому ми будемо частими посетителями цього комплексу. Чекає на відкриття басейну Людмила Дейнега. Говорить, обожнює плавати, планує ходити до нового басейну протягом року з подругами та онукою. Будемо і ми обновлені, красиві, здорові, і ми, і наші діти. Коли басейн зведуть, до нього зможуть ходити усі бажаючі. Також займатимуться плаванням і спортсмени, говорить заступниця міського голови Нікополя Ірина Харченко. Це дуже важливий об'єкт для нашого міста. Це буде ключовий об'єкт у спортивній інфраструктурі, тому міська влада дуже велику увагу приділяє цьому об'єкту. В цьому році було придбано потужність електроенергії, зараз ведуться роботи з підключення, також виділено фінансування для придбання меблів та спортивного обладнання цього комплексу. Мембранна покрівля, вентильований фасад, просторі тренерські та роздягальні, загальна зала, дві чаші для дорослих і дітей. Усе зводять за сучасними вимогами, говорить очільник будівництва Сергій Гавриленко. Крім того, комплекс буде інклюзивний, зі спеціальними трибунами для маломобільних людей, санвузлами та пандусами. Уявляє собою прямокутну форму, ломана покрівля. В різних кольорових рішеннях буде виконано сам фасад, це великі вітражні вікна. В цілому об'єкт дуже цікавий, сучасний, красивий і нікопольчані будуть доволі. Спорткомплекс у Нікополі будують за програмою «Велике будівництво». У спортивній будівлі буде розташовано два басейни, 25-метровий для занять спортом дорослих і невеличкий басейн, де зможуть навчатися плавати і змагатися наші найменші мешканці. Тобто діти. Дуже приємно, що сучасна спортивна інфраструктура розбудовується по всій території Дніпропетровщини від маленьких населених пунктів до обласного центру. Довкола басейну облаштують клумби, встановлять лави та прокладуть пішохідні доріжки. Завершити будівництво планують до кінця 2021 року. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Юні плавці Дніпра – найкращі в Україні. На національному чемпіонаті серед юніорів у Броварах наші спортсмени здобули 22 медалі різного гатунку. Головною зіркою турніру став Микита Кравченко. В його активі 4 золота і 1 срібло. Повний комплект медалей зібрала і Анна Черемісіна. 2 золота, 3 срібла і 2 бронзи. 6 нагород і в її подруги по команді Анастасії Михалевич. Плавчиня виборола золоту, 3 срібні та 1 бронзову нагороду. Ще по одній срібній медалі у загальну скарбничку збірної Дніпропетровщини поклали Вероніка Ярова, Єлизавета Гайдай і Крістіна Тіщенко. Бігом до здоров'я. У Дніпрі зараз справжнє пекло. Стовпчики термометрів сягають позначки плюс 35 градусів у тіні. Але любителів побігати це не зупиняє. І навіть зараз вони виходять на пробіжки. Як тренуватися без шкоди для здоров'я та яких правил слід при цьому дотримуватися, знає наш В'ячеслав Куліш.
Бігати можна завжди і всюди, але при цьому слід дотримуватися певних правил і корисних порад. Про деяких з них дізнаємось зараз у фахівців. Багаторазовий чемпіон України та Європи з кросу Сергій Лебідь стверджує, щоб займатися бігом, крім бажання, потрібна ще й належна екіпіровка. У першу чергу – спеціальне взуття. Має бути якісне. Розмінки, розтяжки, тому що в бігі у людей відбувається багато травм. Ну і, звісно, мають бути медичні показання, щоб ніяких проблем не було з серцем. Надзвичайно важливо також, говорять спортсмени, правильне харчування і дотримання питного режиму. В жару зараз, звісно, з організмом багато жидкості виходить. Поэтому обязательно, если жара стоит, надо с собой питье брать на тренировку, изотоники, которые возмещают с организма все минералы, витамины, которые выходят. Ну и питание, соответственно, должно быть здоровое, меньше жирного, побольше такого энергетического. Не радять фахівці бігати і у найспекотніші години. Краще робити вранці або ввечері. Олексій Кукса вже кілька років захоплюється бігом і триатлоном. За день долає до 14 кілометрів. Спортсмен каже, на кожному тренуванні завжди уважно стежить за своїм пульсом. Він не повинен перевищувати 130 ударів у хвилину. У мене датчик тут. На часах показується мій пульс. От зараз він 70 ударів. Утром я просыпаюсь, у меня 46-47, рабочий 150-160, спокойный восстановительный – это 130-135 ударов. На пробіжках велике значення має і поверхність, де відбувається тренування. Не бажано бігати по бетону, землі та піску. Лучше бегать, конечно, по резиновому покрытию на стадионе. Там тогда меньше всего идет нагрузка на суставы, на спину. Если как бы нет такой возможности, треба починати бігати з асфальту. Якщо ваше завдання просто схуднути, то бігати треба у невисокому темпі і при цьому пити багато води, каже лікар-реабілітолог Павло Каданер. Якщо наша задача похудіти, інтенсивність нашого бігу повинна бути середньою або ніже середньою. Чому? Тому що нам потрібно бігати довго, нам потрібно бігати без остановок. А ще радить лікар, після пробіжки не варто у таку спеку занурюватися в річку. Для непідготовленої людини різкий перепад температур може обернутися важкими наслідками для здоров'я. Це може закінчитися шоком, тобто нервна система просто може відключити сознання, от і все. Ну, к примеру. Це може закінчитися сердечно-сосудистими осложненнями. Тож бігати навіть за великих плюсових температур можна, говорять експерти. Головне – дотримуватись правил. Вірно вибирати місце для пробіжки, взуття та одяг і не забувати про підтримання водного балансу в організмі. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». І це була остання новина на цю годину. Бажаю гарного завершення вам робочого дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим. Приємного вечора та не перемикайте.